кожен день думаю про тебе. Розлука з тобою подібна смерті. Бідочка, я рахую секунди до нашої зустрічі. Будь ласка, дочекайся мене, або я тобі ноги вирву, коли відкинусь. По скрипту, вийшли чаю і сигарет. Любов моя. Щаслива! Слухай, Марійка, ти от не переживаєш, що тебе колись все-таки от зловлять на гарячому, а? Ну, переживаю, звичайно. Ну, а що робити, якщо природна цікавість бере своє? І взагалі у мене 1+1 зараз не працює, а тут історії цікавіші, ніж в сімейних мелодрамах. Ой, я тебе прошу. О, Михайлович, у твоєму телеграма. Телеграма? Ну, а що? 21 століття на дворі. Вони б ще голуба прислали. Такий голуб і приніс. Да ладно. Та жартую я, жартую. Ну, шо, шо там, шо там? Цей, Марійка, давай ти телеграму Михайловичу занесеш, добре? А що таке? Та просто от мене от листів багато, я справи... Що? Да. Штепселі та Рапунька посварились чи що? Господи! На, Володька, це твоя робота, ти й відносься. Все моє, я маю в місті тьолку, що мене не псує. Вона моя мала сестра, кохана навіть брат. Між містом і селом невдовзі сяду на шпат. Камон, Танька, вона завжди зі мною поспіль. Ми зараз доспіваємо і поїдемо в файне місто Тернопіль. Боже, яке жахіття! І що, як він відреагував? Я не знаю, я йому ще не сказав. Чому? Ой, Танька, що значить чому? Михайлович, людина тонкої, душевної організації, розумієш? З яких це пір? Ох, добрий день, він завжди такий був. Він одного разу, як кабана підстріли, він тиждень плакав, Танька, тиждень. Їв і плакав. І що? Що значить, і що, Танька? Ти хочеш, щоб я йому сказав про бабцю? Та він взагалі зіп'ється. А, тобто нічого особа не зміниться. Ой, Танька, тут твої жарти зараз неумісні. Слухай, так може йому взагалі не казати, га? Ти що, з глузду з'їхав чи що? Ти хочеш, щоб його бабусю поховали без нього? Він тобі потім це ніколи не пробачить. О, так може... Слухай, може ти йому скажеш, га? Да, щас, я що, його подружка чи що? Блін, що ж робити? Слухай, а може йому цю телеграму просто взяти і підкинути? Підкинути не варіант. Треба якось мимохідь. Слухай, Танька, а давай ми замовимо стриптизершу і вже стриптизерша візьмемо... Заспокойся! Та я ж не собі! Ладно, проїхали. Треба його відволікти чимось іншим. Не пов'язаним ані стриптизом. Так, а може цей? Ані з алкоголем! Ой, я зрозумів. Але то, що його треба розважити, це так. А потім повідомити, так якби, між іншим цю новину. Гарна ідея.
Ну, Михайлович, ну, що ти тут бачиш? Давай. Ну, ти зрозумів, да? Дідько, не позор мене. Михайлович і Ребус? Ні, ну... По-перше, Михайлович і Ребус – це пройде рік, поки він його розгадає. А по-друге, треба якось по-іншому завуалювати цю новину. А може, Танька, раз ти така мудра, ти от сама візьмеш і завуалюєш, а? А от і візьму і завуалюю. От прям геніально. Завуальована так завуальована. От геніально. Всім привіт. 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 А що ви такі сумні, наче у вас хтось вмер? Танька, можна я йому дам вуха? Так, Володька, тобі вже треба йти, бо в мене обідня перерва закінчилася. Давай. Так... Давай, мені треба працювати. Так, а мені з цим що робити? Придумаєш? Чуєш, Тань? Там... Коротше, якщо що, то... Мої соболезнування. Славик, іди вже працювати. Добре. Ага. Та ти що? Боже. Ага. Що мені що? А що це ти, Михайлович, такий довольний? Ти що мені сказав? Подивись на нього, як думаєш, сказала я йому чи ні? Може, і сказала, може, в нього така от істерика почалась. Так, слухай, Володька, йди сам йому скажи. Давай, давай, давай. Де ж я тобі кажу? Цей, Михайлович, слухай, тут цей, тут тобі субсидію продовжили. О. О. Ну і що тепер? Ну, тепер йому треба сказати дві поганих новини. Про бабусю і про те, що йому субсидію не продовжили. Господи. І тепер ми не знаємо, як повідомити йому цю новину, щоб він не наклав на себе руки. О, Господи. І що ми тільки не думали, і хотіли навіть зателефонувати в Тернопіль ТВ, в програму «Стіл замовлень», щоб там повідомили, що його бабуся померла і поставили його улюблену пісню «Рюмка водки на столі». І що, і що? Нічого. Ця програма йде рано вранці. То можна завтра замовити? А, ну да, ну да. Слухай, а в мене в дитинстві, коли помер хам'як, то батьки мені спочатку купили другого, а потім сказали, що перший помер. А? Так і що ти пропонуєш? Сказати Михайловичу, що в нього появилася друга бабуся? Ну ти головою якось думай трошки, Марій. Все, Володька, ти дістав. Все, давай, іди і сам розбирайся зі своєю проблемою. Я тут взагалі при чому? Марійка, ти, давай ти не будеш кидати мене в важку годину, добре? Важка година у твого Михайловича, а в тебе все гаразд. Давай, вперед. А куди він пішов? От халєра.
перерва! Яка ще перерва? Психологічна, заходьте через годину. Коротше, Славік, якщо придумаєш, як Михайловичу повідомити новину про його бабусю, я тобі премію випишу. Опа-па-па-па. Так-так-так-так-так. А, новину про бабусю. А я придумав. Так, а ну давай. Так, дивись. Ведете свого Михайлича до лісу, там він питає в Зозулі, скільки його бабці лишилося жити, та йому нічого не відповідає. Михайлич все зрозумів. А? А, ну, по-перше, Славік, Зозуля може і промовчати. Ну. А по-друге, мені здається, в Бобройдах наче нема Зозуль. Ха, так тим і краще. Зозулі нема, вона нічого не відповість, Михайлич все зрозуміє. Тим паче він, той ваш Михайлич, тваринам довіряє. Славік, може, Михайлич і тваринам і більше довіряє, але поки що в мене довіри до твого плану немає. Є ще якісь варіанти? О, надішліть йому смс-ку. Я своїм колишнім про розрив стосунків завжди так повідомляю. Славік, ну, по-перше, для твоїх колишніх це більш хороша новина, ніж погана. Ой. А по-друге, що? Куди йому надсилати смс? На Бересту? В нього ж мобільника немає. Ну, подаруйте своєму Михайловичу мобільник і надсилайте йому смски. Так, все ясно з тобою. Я в Боброїди. Таня, Така в мене форс-мажор. А що з приводу премії? Не знаю, про Зозулю нормальний план. Той, в Тернопіль. А наш? Ну так, той... Володька, ти поки Михайловичу не скажеш про його бабусю, з Бобройдів, ні ногою, ти мене зрозумів? Угу. Альо, Бобройди в іншій стороні. Піц. Володька, а хто вивіску назад вішать буде, а? От холера. Короче, Михайлович, тут така справа. Навіть не знаю, як тобі сказати. Ну, типу, старість забирає найкраще і все таке. Але ти пам'ятай, ми завжди будемо поруч і завжди тебе підтримаємо. Коротше, Михайлович, твоя бабуся померла. От, Михайлович, от що з тобою так складно, а? Ти можеш хоча б кивнути у відповідь? Ой. Так, тут без півлітра не розібратися. Так, Володька, гальмуй! Ага, прям вже. Так, в тебе може бути тільки єдиний повід, якщо ти розповів Михайловичу про його бабусю. Так це для храбрості, Танька. То не розповів, так? Ну, Танька, ну не можу я Михайловичу про це розповісти, розумієш? Що ж ти в мене такий боягуз? Ой, боягуз я в неї. Так, може, раз ти така хоробра, може, ти сама йому розкажеш, га? Та легко. Угу. Так, це для храбрості. Ага. Ой. О, Єгорин син гроші переслав. Треба буде ввечері зайти. Може, борг віддасть? О, папа. О, Михайлич. Сказав все-таки Володька, да? Ой, ну що ти, як ти? Піднесенький. Чула я про твоє горе, звісно, чула. Та ти йди, сідай, сідай, іди, сідай, іди, сідай. Зараз, секундочку, зараз я прийду. Ой.
Воно ж коли таке трапляється, розумієш, ну місця собі не знаходиш. Та? Я ж сама таке пережила, бо ж нікому не побажаєш, нікому. Але головне, Михайлович, це просто взяти себе в руки і жити далі. Просто жити далі. На ось. Бери. Давай, бери, тобі зараз потрібніше, бери. Ну що, розповідай, як це трапило? А, ну так. Ага. Що мені зараз, про рибалку розповідаєш? От, блін. Вибачаюсь. Ну, Володька, ну, Динамо, ну зараз я йому, блін, зроблю. Іди, дівчинка. Подивіться, я його, значить, там по всьому селу шукаю, а воно тут сидить, щось святкує, а? А, Танька, і ти з ним, туди ж. Ай, Марійка, не кипішуй. Нічого ми не святкуємо, ми думаємо, як Михайловичу повідомити цю новину. А що тут думати, телеграму йому дали, телеграма все повідомила. Читати-то він вміє. Чи не вміє? Не впевнений. Ну, хоча думаю, що вміє. Ну, тоді в чому проблема? А проблема в тому, що Михайлович – тонка натура. Що? Ну, принаймні так Володька каже. Ну, так. Він же ж, ти його, він же ж може її руки на себе накласти. Угу. Господи. Все, давай, наливай. Будемо думати. Угу. О, Михайлович? Ага. Так, а ти чого прийшов? А, ну, тобто це, присідай. Да. Присідай, давай. Да, присідай, сідай, все. Так, а це, так ми це просто цей, просто поминали. Ну, згадували про тебе, кажу якраз. Да, згадували про тебе щойно, да. На, випий. Танька, це для нього критична доза. Так і у нас критична ситуація. Іди йому розповідай, давай, та давай. Не буду я йому нічого розказувати. Ти давай йому краще розкажи. Звісно. Або он хай Танька розкаже. Ти що, офігів взагалі? Сам розповідай, це твій друг. Не буду я нічого йому розказувати. Тоді місяць без сексу. Так. Ну, я просто, щоб якось ефект підсилити. Все, давай, йди розповідай. Давай. Та добре, добре, зараз. Ну, от, я ж казав, що це для нього критична доза. Ну, то розбуди його і скажи. З просоння інформація легше сприймається. Розбудити Михайловича? Ну, і що ми робити будемо? Нічого не будемо. Признання переноситься на завтрашній ранок. Капець, ну я тоді піду, бо я там пошту відкриту залишила. Ой, що там в тебе красти? Павуків. А ти мені давай ще тут побалакай. Чуєш, Танька? Та не кричи. А що не кричи? Він і так спить. Я ж Михайловичу майже розказав, правильно? Може ми цей? Ти в своєму розумі? Я ж цим при Михайловичу не займалася. Так він же ж дрихне. Да? Ну. І тобі на добраніч. Все, я в Тернопіль. Ах.
Михалич, Михалич, що ж ти наробив? Михалич! Михалич! Михалич, давай! Де дірка, Михалич? Де дірка? Куди ти цілився, Михалич? А? Чи ти знов не попав, да? Чекай, так ти... Ти не стрілявся? Так, Михалич, це не може продовжуватися вічно, тому... В мене для тебе є погана новина, так. Коротше, Михалич, твоя бабуся? Та коротше. На, от, читай. На. Володька, ну серйозно. Володька, ледве тебе не йшла. О, Танька, я б теж Володьку в останню чергу на роботі шукала. Так а що тут робити? А що ви такі веселі, а? Так а чого ні? Так, я щось нічого не зрозуміла. А що там Михайлович, ви йому сказали? Сказали. Ну і що він? Нічого, пішов на рибалку. Тобто на рибалку пішов? Ви що, прикалуєтеся? Марійка, а що ти мовчиш, а? Так это, ну він, Танька, реально на рибалку пішов. Так? Да. Тобто ви йому не сказали, так? Та зачекайся, та спокойся, та сказали. Та сказали ми йому. І що ви йому сказали? Сказали йому. І що? Ні, пішов на рибалку. Владька, тобто ти хочеш сказати, що ви Михайловичу сказали, що в нього померла бабуся, так? Да? Ну. І він спокійно пішов собі на рибалку? Ну, так. Да. Ти що за ідіотку тримаєш? Заспокойся, я тобі зараз що поясню. Зупинись. Давай поясню. Ну, ми Михайловичу все сказали. Просто цю телеграму надіслала його бабуся. Ага. Ти себе чуєш, а? Мертва бабуся надіслала телеграму, ви що? Танька, ви жива бабуся, жива. Так, бабуся жива. Як жива? Хто тоді помер? Біда. Що яка біда? Ну, тобто корова. Корова. Так, ви щось мене взагалі запутали, я нічого не розумію. Так, чекай. А, во. Во, на, читай. Біда? Померла бабуся? Ну этот. У бабусі Михайловича є корова, її звуть Біда. Ні, в смислі, була корова. Ну, коротше, ця корова померла, а бабуся прислала нам телеграму. Ну, да, ми з Володькою тупанули, тому що тут же завжди якісь проблеми з розділовими знаками. Ну, це типа як этот, казнить нельзя помиловать. Знаєш? Ну, ти... Зрозуміла? А ми ж маленькою думали... Померла бабуся, ой, так можеш, і ми так не ставимо, що бабуся померла. А що зараз з ним не так? Це у нього, мабуть, знов щука зірвалась. Да, Михайлович? Слухай, Михайлович, а ти не пробував щуку оцю з рушниці завалити, а? О! Ваші боброїди мене колись доконають. Чого ти? Які рушниці? А рушниці?